Небезпека на воді. На Прикарпатті у річці Бистриця під час відпочинку потонув 14-річний хлопець. Через кілька годин пошуків підлітка знайшли у водоймі. Для цього рятувальники залучили 10 одиниць техніки, водолазів та психологиню, яка надавала допомогу близьким та друзям загиблого франківця. Було організовано 2 пости для візуального спостереження. Пошуки проводили також і водолази. Також здійснювався повітряний моніторинг за допомогою безпілотного літального апарата. З початку року на водоймах області загинуло 18 людей, з них 2 дітей. Тільки за минулий місяць вода забрала життя 7 мешканців області, з них 2 дітей. Рятувальники вкотре нагадують батькам не відпускати дітей самих на водойми, постійно говорити з ними, особливо з підлітками, про правила безпеки, адже недотримання основних правил безпеки, а також ігри на воді, купання в невідведених для цього місцях може коштувати їм життя.